ініціаторами робочої наради став комітет з питань житлово-комунального господарства громадської ради при виконавчому комітеті. Ми вже збираємося другий раз. Першого разу ми взагалі питання взаємодії з КП «Нашим містом» обговорювали з іншими підприємствами комунальними, але розуміємо, що дуже багато питань виникає в тих будинках, які переходять на власну форму управління, тобто створюють ОСББ. І сьогодні саме нарада присвячена питанням взаємодії ОСББ з комунальними підприємствами, з департаментом житлово-комунального господарства, ну і взагалі проблемні питання, які є в самих ОСББ при виконанні своїх зобов'язань. Угу. Які там основні питання? Ну, дуже багато говорилось про те, що довгий час йшов розподіл між так званими будинками комунальної власності, бо для них начебто є все, і капітальні ремонти, і аварійна служба, і обслуговування ліфтового господарства. А будинки ОСББ та кооперативи за них просто забули. То на даному етапі якраз ми будемо говорити про те, що була ініціатива така від міської влади, про те, що всі будуть мати рівні можливості, що стосовно і обслуговування, стосовно того, яким чином будуть надаватися договори, про те, що обслуговуватись може будинки ОСББ і комунальними підприємствами продовжувати на договірній основі. От якраз про ці умови ми хотіли би почути, яка буде ціна цього обслуговування, чи є вже ця обрахована ціна. Також важливим питанням є транзитні мережі, які проходять будинками ОСББ, тому що це питання взагалі турбує всіх в Україні, не тільки в місті Запоріжжя, є досить важливим. Хотілося б почути від «Запоріжжяобленерго» і «Запоріжгаз», «Міськсвітло», яким чином буде це обслуговування відбуватися. Ну і також 1580, чи буде обслуговувати нарешті ОСББ, тому що сьогодні воно не приймає поки що дзвінки, ну те, що було не на сьогодні, але минулого часу, не приймали заяви від будинків ОСББ. Хотілося б почути з реформуванням, чи будуть якісь певні зміни. А також взаємодія між підприємствами, управлінцями, які є можливості, тому що сьогодні не всі будинки готові обслуговувати самостійно ОСББ, де інколи будинки вирішують на зборах про те, що обслуговувати їх буде якась управлінська компанія або управлінець. Чи є на сьогодні цей ринок? Також дуже важливо знати, що є в місті Запоріжжя, що можуть зробити. Дякую.